Шановна комісія, на вашу увагу подається бакалаврська робота за темою розробку вебсайту «Помічник домогосподарки». Виконав роботу студент групи КНТ-129 Данило Хижняк, керівник Олександр Степаненко. Актуальність цих IT-розробок полягає в тому, що вони дозволяють домогосподаркам підвищити свою продуктивність, спростити завдання та покращити загальну якість життя. Актуальність створення даної системи має ряд переваг. По-перше, вона пропонує цільову підтримку, адаптовану до конкретних потреб домогосподарів, надаючи їм індивідуальне рішення та ресурс. По-друге, це забезпечує зручність і доступність, дозволяючи домогосподаркам отримати доступ до вебсайту та його функцій у зручний для них час. По-третє, систему можна персоналізувати на основі індивідуальних уподобань і моделей використання, пропонуючи рекомендації та пропозиції, специфічні для кожного користувача. Нарешті, це дає домогосподаркам можливість контролювати свої обов'язки та надає можливість для особистого та професійного розвитку. Моделі розробки описують процес і підхід до створення вебсайтів. Існують різні типи моделей розробки вебсайтів, кожна зі своїми характеристиками та компонентами. Я проаналізував дві моделі: Waterfall та Agile. До переваг першого методу слід віднести чітка структура, легка для розуміння та керування, підходить для невеликих проєктів із визначеними вимогами. Недоліки: обмежена гнучкість для змін під час процесу розробки, відсутність залучення клієнтів до наступних етапів. Переваги Agile: більша гнучкість для змін і вдосконалення, раннє залучення клієнтів, ітеративна розробка з постійними вдосконаленнями. Недоліки: потребує більш частого спілкування та координації, може призвести до довшого терміну розробки складних проєктів. Існує велика кількість вебсайтів, які можуть бути корисними домогосподаркам в різних аспектах їхнього життя, а саме вебсайти планування їжі та рецептів, сайти організації та прибирання дому, вебсайти бюджетування та фінансового менеджменту. На слайді показано аналіз обраних сайтів за параметрами персоналізації, юзабіліті, актуальність, наявність відеоконтенту, відгуки, рейтинг, пошук. Планується, що розробляємий вебсайт «Помічник домогосподарки» буде відповідати всім цим параметрам, крім наявності відеоконтенту. Розробка вебсайту «Помічника домогосподарки», зокрема функції книги рецептів, включає кілька ключових завдань, які буде виконано для забезпечення його успішного впровадження. Це збір вимог до рецептів, розробка дизайну, розробка баз даних, програмування бекенду, фронтенду, тестування та оптимізація. Персоналізовані загальні вимоги до вебсайту, помічника домогосподарки, інтерфейс користувача, доступність, безпека даних, інтеграція з іншими платформами, кросбраузерність, персоналізація, продуктивність. Слайд показує аналіз методів розробки вебсайту. Це розробка за допомогою CMS або розробка власноруч. У даному проєкті планується повний контроль над розробкою та подальша оптимізація і просування в інтернеті. Тому обрано метод розробки власноруч з програмування всіх частин сайту. На рисунку показана структура вебсайту. Вона складається із декількох сторінок та блоків із категоріями рецептів. На слайді показано аналіз мов програмування вебсайту фронтенд частини. Проаналізувавши всі мови і задачі розробки проєкту, для фронтенду вебсайту були обрані технології HTML, CSS, JavaScript. На слайді показано аналіз мов програмування вебсайту бекенд частини. Проаналізувавши всі мови і задачі розробки проєкту, розробка бекендної частини вебсайту буде проводитись на мові PHP. Основні елементи бази даних для вебсайту: помічник домогосподарки, який зберігає книгу рецептів, описані далі. На етапі розробки було створено 6 таблиць: Users – таблиця, що зберігає користувачів, Recipe – таблиця, що зберігає інформацію про рецепти, Step – зберігає інформацію про кроки рецепту, Categories – категорія рецептів, Products – продукти, необхідні для Products – продукти, необхідні для рецепту, рейтинг – дані рейтингу рецепту. На рисунку представлено технологічний стек, використаний для розробки вебсайту. Він демонструє комбінацію різних технологій
та інструментів, які використовуються для створення та роботи, забезпечуючи його функціональність і продуктивність. Що стосується макета сторінки вебсайту, була реалізована структура з трьох частин, яка включає в себе розділ заголовка, блок основного вмісту та розділ нижнього колонтилу. Вигляд основної частини вебсайту – форми реєстрації та розширеного пошуку. Це важливо для більш релевантного пошуку рецептів на сайті. Додавання нового рецепту складається із основних блоків – категорія, назва, опис, кроки приготування. Всі домогосподарки можуть зареєструватися на вебсайті і скласти свою власну так звану книгу рецептів із власними фото та описом. Перегляд опублікованих рецептів – це назва, головне фото, отримана страва, опис, тривалість готування, кількість порцій та інгредієнти. Кількісні параметри змінюються в залежності від кількості порцій. Оптимізація і тестування вебсайту. Перевірка валідатності коду вебсайту була зроблена за допомогою онлайн-сервісу Validator v3.org. В результаті перевірки було виявлено 161 помилку в коді, які потім були усунені. Всі зображення були зменшені для публікації їх в інтернеті. Аналіз ключових слів за даною темою в інтернеті показано на рисунку. Вебсайт було протестовано на різних пристроях та браузерах. Дотримуючись цих етапів оптимізації, код вебсайту було оптимізовано, що призвело до покращень продуктивності, швидкого часу завантаження та покращення взаємодії з користувачем. Задачі, які були вирішені в ході роботи: аналіз методів і моделей сучасних вебсайтів, аналіз технологій і мов програмування вебсайтів, розробка баз даних, розробка вебсайту, оптимізація і тестування вебсайту та розробки досягнень.